Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадку. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Отже, усім привіт, це «Життя відомих людей». Юрій Горбунов показався на публіці на милицях. Український продюсер та актор отримав побутову травму. Про це тільки для ЖВЛ Юрій розповів на знімальному майданчику свого нового фільму «Потяг 31 грудня». Давайте послухаємо. Це побутова травма, домашня, банальна побутова травма, але операцію довелося відкладати, тому що я знімався, от відзнявся, зробили операцію, тепер уже, як бачите, реабілітовуюсь на ногах, що теж не дуже добре. Ну, власне, реабілітація триватиме ще декілька тижнів. До слова, на милицях Юрій завершив зйомки новорічного фільму, який глядачі на великих екранах побачать 1 січня 2025 року. За сюжетом цього фільму поїздка потягом в новорічну ніч об'єднує головних героїв кінокомедії. Для цих зйомок захисник нашої країни Макс Девізоров вперше з початку повномасштабного вторгнення повернувся на знімальний майданчик. Та от, власне, які несподівані усвідомлення пережив актор, розповімо вже в наступних випусках. Офіційна заява Міністерства закордонних справ. Аліна Гросу не має жодних дипломатичних посад у Нью-Йорку. Днями у своїх соцмережах співачка повідомила, що отримала дипломатичну посаду в Нью-Йорку. Гучна новина, звісно, облетіла всі засоби масової інформації, та вже через добу стали відомі факти, які розвінчали її історію успіху за кордоном. Перш за все, МЗС дав пояснення, що Аліна не отримувала ніяких посад. Тим часом Сіма Каретна, яка представилась як посол США з питань дипломатії та переговорів у G100, а також посол справ людини та сталого розвитку в Економічній і соціальній раді ООН, дала такий розлогий коментар для видання Антоніна Детектор Медіа. Цитую. Жодного разу не було сказано, що Аліну Гросу призначили послом української культури. Аліна офіційно представлятиме українську культуру, виступаючи на заходах, які проводять та або організовують обрані чи призначені посадові особи. Вона буде обличчям, голосом і персоною правильної повноцінної репрезентації України в Нью-Йорку. Ну, а як іронічно підмітили на сайті Антоніна Детектор Медіа, з ООН Сіму Каретну пов'язують хіба що екскурсії до зали засідань. Її посади і регалії насправді є дійсними, але в недержавній громадській організації під назвою «100 впливових жінок». Проте ця скандальна історія підтвердила здогадки публіки, що в лютому цього року Аліна Гросу вийшла заміж за росіянина. З актором Романом Полянським співачка зустрічалася ще до повномасштабної війни. В ЗМІ ширилася інформація, що вони розійшлися, і Гросу вийшла за іншого, але та сама Сіма Каретна виклала в мережу фото зі званої вечері у мера Нью-Йорка, де поруч з Аліною стоїть Роман, якого в підписі назвали супутником Аліни Гросу по життю. Сама ж Гросу ані своє дипломатство, ані заміжжя з росіянами поки що ніяк не коментує. Можливо, тепер дасть коментар. Ну і тим часом у Парижі розпочався щорічний тиждень моди на сезон весна-літо 2025 року, який триватиме до 1 жовтня. І першим свою нову колекцію представив модний будинок «Лореаль», зібравши на подіуми красунь будь-якого віку. Незвичний показ проходив в Національній паризькій опері. Дуже відвертими образами вразила мама 4 дітей, 51-річна німецька топ-модель Хайді Клум і американка Кара Делевін, яка цього літа відсвяткувала другу річницю з коханою дівчиною. 49-річна кінозірка Єва Лонгорія вийшла на подіум з моделлю на протезі. Натомість 66-річна американська актриса Енді Макдауэлл вразила усіх стрункою фігурою і відсутністю прикрас. Її образ підкреслювала лише її власна сивина. Ну а добила тезу, що краса не має віку, 86-річна володарка премії «Оскар» Джейн Фонда, яка вийшла на подіум з яскравим макіяжем. Ну, а глядачі, звісно, вітали таку модель гучними і тривалими оваціями.
продовжує заворожувати шанувальників і 80-річний Майкл Дуглас. Сьогодні легендарний актор святкує подвійне свято – свій день народження і 55-й день народження коханої дружини Кетрін Зета-Джонс. А, власне, яке випробування вона допомогла витримати, яке він зміг подолати лише завдяки їй, і що Майкл привіз своїй дружині з поїздки у Київ, розповімо прямо зараз. Сьогодні він – зразковий сім'янин і беззаперечна легенда Голлівуду, та яких тільки статусів за життя не приміряв. І сексоголіка, і смертельно хворого, і осоромленого батька-наркомана. Майклу Дугласу судилося стати актором, адже його батьки – зірка золотого Голлівуду Кірк Дуглас і телеакторка Дайана Діл. Та коли тебе виганяють зі школи в 14, бо ти надто любиш дівчат, шлях до успіху займає трохи часу. Лише під 30 його помітили як перспективного новачка. Але після шаленого успіху стрічки «Пролітаючи над гніздом зозулі», яку Майкл спродюсував у 1975-му, його визнали і кіношники, і глядачі. У 80-х і 90-х не було жінки, яка б не марила про роман з Каменем і Дугласом. Чи втілити з ним свій основний інстинкт? Бо ж Шерон Стоун після зйомок у цій стрічці заявила, що Майкл – неперевершений коханець. Власне, так відгукувалася кожна акторка, з ким йому довелося зніматися. Тож перша дружина Дугласа, донька австрійського дипломата Діандра Лукер, більше 20 років терпіла постійні зради. Хоча Майкл публічно визнав себе сексоголіком і лікувався у клініці. Друга дружина підійшла до цього питання суворіше. Прописала у шлюбному контракті ціну в 4 мільйони за кожну зраду. Красуня Кетрін Зета-Джонс, з якою він народився в один день, щоправда із різницею у 25 років, полонила Дугласа з першого погляду на прем'єрі «Маски Зорро». У 2000-му їхнє весілля за 1,5 мільйона доларів облетіло всі таблоїди. Кетрін народила Майклу доньку та сина. А замість святкувати перше десятиліття разом, мусила витягувати чоловіка з того світу. У 2010-му в Дугласа знайшли рак язика. Та до всього його сина від першого шлюбу Кемерона затримали з метамфетаміном і врешті засудили до 5 років за торгівлю наркотиками. Разом вони витримали все. Кетрін буквально вигодувала Майкла з ложечки. Їм вдалося врешті повернути Кемерона до здорового життя. Проте після всього до лікарні потрапила сама Кетрін. Їй діагностували маніакально-депресивний розлад. У 2013-му Дуглас навіть подавав на розлучення через депресію дружини. Але всього за 3 місяці пара помирилася і свої дні народження досі святкує разом. З робочих поїздок він завжди везе кохані подарунки. І от нещодавно Кетрін отримала українську вишиванку від дизайнерки Юлії Магдич – подарунок команди TSN. Оскільки Кетрін Зета-Джонс, ми так розуміли, подобається цей дизайнер, то вона отримала собі ще поповнення своєї колекції. Ну і, звісно, не оминули увагу Ділана, який приїздив з Майклом Дугласом. Марічці Падалко вдалося ексклюзивно поспілкуватися з актором, який на порозі своїх 80-ти не тільки повернувся до кінозйомок у блокбастерах. Ще в лютому 22-го року він захоплювався мужністю українців зі сцени премії гільдії кіноакторів США. А в середині вересня 24-го актор разом із молодшим сином Діланом особисто приїхав до Києва. Дуглас взяв участь у 4-му саміті перших леді та джентльменів, відвідав визначні пам'ятки, скуштував українську кухню і закохав у себе усю команду 1+1. Це простота, це харизма, яка відчувається там, от навіть не на рівні витягнутої руки, яка поширюється зразу на студію, коли людина заходить. Ну і, напевно, ще враження – це світлий розум в такому поважному віці. І найголовніше, що я себе запитувала, чи була це справжня людина, чи був актор. І от я собі якби відповіла на це, що переді мною була справжня людина. Людина, яка такою є, а не яка грала там певну роль якогось певної зірки, яка приїхала підтримати Україну. Мені здався він дуже справжнім. Простоту та людяність живої легенди Голлівуду відмітили навіть гримери. Тепер завдяки Майклу Дугласу у нас з колегами з'явилася шкала, по якій ми вимірюємо комфортність співпраці з людьми.
вона вміряється в Дугласах. Дуглас також лишився під враженням від Києва, яким поділився зі всім світом. Це неймовірне місце та велике нагадування всім нам про важливість свободи, демократії і того, як треба працювати заради них. Дякуємо за підтримку, Майкле. Щиро вітаємо з 80-річчям і чекаємо знову в гості, але вже з дружиною.